За голосуванням у Хмельницькому стежить Лариса Світловська. Перші подробиці почуємо від неї. Ми на одній з найбільших виборчих дільниць Хмельницького. Черг біля кабінок для голосування немає. Як і завжди, на цю пору найактивніші пенсіонери. Нагадаю, сьогодні хмельничани обирають міського голову між представником «Свободи» Олександром Семчишиним та самовисуванцем Костянтином Чернилевським. У першому турі розрив між кандидатами склав усього 1%. Саме тому Хмельницький потрапив до списку міст, де, на думку правоохоронців, можуть виникнути провокації та конфлікти. Наразі на 9 ранку жодної заяви про порушення виборчого процесу немає. За порядком на дільницях слідкують не лише поліцейські, а й представники Служби безпеки. В обох відомствах створені телефони довіри. На вулицях за порядком слідкують військовослужбовці Національної гвардії. Окрім цього, створено 10 груп швидкого реагування, які працюють з дільницями в режимі онлайн. Поки що це вся інформація на цей час.